Тайський банахкев – одна з найулюбленіших порід собак Таїланду. Він чарівний і дуже відданий людині пес. Ця собака – одного господаря. Заради нього вона може пожертвувати життям. Цуценята банахкева схожі на кумедних пухнастих ведмежат. Дуже грайливі та велелюбні. Люблять обіймати і цілувати господаря. Носяться по двору, як заведені. В руках перетворюються в м'яку плюшеву іграшку, яку так і хочеться тискати. Тайський банахкев – служінні господареві у Важний пес і сильний захисник дому та родини. Чотирилапі відрізняються розумом і кмітливістю. А ще вони не бояться води, вважаються відмінними плавцями. Тайський банхев – собака з швидкою реакцією і розвиненою інтуїцією. До речі, у Таїланді є банхев на прізвисько Пуй, який отримав медаль за порятунок людини. Пуй знайшов сумку з маленькою дівчинкою, яка загубилася. Ці собаки ще недавно були відомі тільки в Таїланді, але тепер слава про них рознеслася по всьому світу.